Тернополянка Людмила Круп'яка робить квіти із сиру і прикрашає ними салати. Каже, що це хороша ідея для тих, хто любить солоні торти, а не солодкі. Ось це класичний салат шуба, який Людмила приготувала заздалегідь. На його основі демонструє першу техніку виготовлення їстівних квітів із плавленого сирка, який зафарбувала харчовими барвниками. Ми будемо робити квіти для салату методом витискання з цих формочок. І так, значить, починаємо. Для цього нам потрібно сир звичайний плавлений, формочки оці для витискання. Щоб зафарбувати сир, не обов'язково купувати харчовий барвник, каже Людмила. Може згодитися і морквяний або бурячковий сік. Тепер нам потрібен кулінарний мішечок і насадка оця. Починаємо робити квіточку. Для цього нам потрібно, спочатку ми беремо наш розведений колір загальний, наносимо трошки от на цю штучку, приклеюємо, щоб нам тримався листочок, так, і формуємо оцією стороною вущою догори, ми формуємо отако. Тепер беремо зелений. Тепер зробимо серединку жовта. Людмила Круп'як каже, що таким чином можна прикрашати і бутерброди, не лише салати. І далі береться за пелюстки. Вузьким догори, вузькою стороною. І формуємо пелюсточки. А зараз формуємо низ. Ось така красота в нас вийшла. Бажано поставити в холодильник, щоб вона трошки так застигла. Але найважливіше те, що потрібно квіти завжди накривати харчовою плівкою. Тому що це сир, не забуваємо, що це сир. І як звичайний сир, він обвітрюється. А коли харчовою плівкою накритий, повітря не допускає, можна робити їх наперед, вони можуть 2 дні постояти, навіть 3 дні постояти спокійно. Вони не міняють колір, смак, колір, все залишається як звичайний сир. Уже готові квіти Людмила буде переносити на салат. Зробила їх чимало – 27. Тепер ми викладаємо наші квіти. Після того, як ми сформували загальну композицію, на завершення ми ще додаємо декілька листочків. Закриваємо пусті місця, отак от витискаючи. Ось така красота в нас вийшла. І звичайна шуба, салат може бути витвором мистецтва.